Сейф може стати надійною перешкодою для крадіїв, навіть найдосвідченіших. А отже, вберегти ваші заощадження – цінні речі. Та перш ніж придбати собі такого захисника, слід засвоїти кілька важливих правил. Розібратись у тому, які ж сейфи не відчинить навіть справжній ведмежатник, допоможе наш експерт. Навіть якщо злодій таки залізе до хати, він не зможе винести звідти нічого цінного. Звісно, якщо ви заздалегідь подбали про сейф і сховали туди усі золоті речі та гроші. Експерти радять, обираючи сейф, слід обов'язково звернути увагу, наскільки він міцний. Адже злодій може прихопити із собою ще й зубило чи лом. Сейф має бути, мати стінку не менше 3 мм, тобто чим товстіше, тим краще. І замки, має бути потужно-рігельна система, замки бажано брати німецької фірми або Stuf, або Mauer. То в ніякому разі не китайські сейфи з тоненьким желізом. Сейфи можуть бути вогнетривкі чи протизламні. Перші хоч і здатні вберегти заощадження під час пожежі, від дрелі чи лому навряд чи захистять. А от протизламні розраховані на те, аби витримати навіть найзатятішу атаку. Експерти кажуть, надійний сейф має обов'язково бути важким, інакше його просто винесуть. Щоб сейф має бути якомога важчий, тобто щоб навіть якщо його відірвали, його неможливо було винести. Тобто чим більша вага, тим краще для вас, для вашої безпеки. Сейф можна заховати так, що й не кожен злодій знайде. Цю справу слід довірити професіоналам. Вони підкажуть, який саме сейф найкраще підійде для вашої оселі, а також надійно встановлять його. Якщо брати сейф стінового монтажу при правильному бетонуванні, тобто той сейф тримає на виривання до 5 тонн. Тобто досить проблематично продати таке зусилля, при тому, що він не має виступаючих частин зі стіни, тобто немає як зацепити і немає як підважити, щоб його витягнути зі стіни. Сейфи можуть мати різні замки, більш сучасні – електронні. Вони зручні тим, що не потрібно носити із собою ключ. Важливо тільки не забути код та вчасно змінювати батарейку. Є й сейфи, які здатні загнати у глухий кут навіть найдосвідченішого ведмежатника. Такий сейф, який не має ззовні жодних проявів замка. Тобто, якщо порівняти тих два сейфи, тут є клавіатура, тобто набирається код, повертається ручка, сейф відкривається. Той сейф відрізняється тим, що тої клавіатури нема. Відкривається замок за допомогою спеціального брілка. Тобто ви набираєте код, прикладаєте. Тож, обираючи сейф, не забудьте про поради фахівців. Пам'ятайте, сейф має бути важким та міцним і обов'язково з хорошим замком. Тільки тоді він надійно захищатиме від грабіжників те, що є найціннішим для вас. Партнер програми – мережа магазинів «Локсмайстер». Металеві двері, замки, сейфи – від найавторитетніших світових виробників. Продаж, монтаж, гарантії, сервіс. «Локсмайстер» – найвищі стандарти безпеки майна. Громадяни, аби злодій не поцупив у вас кошти, звертайтесь до УДСО. Управління Державної служби охорони при Головному управлінні МВС України у Львівській області надає повний спектр охоронних послуг для фізичних та юридичних осіб. Охорона об'єктів та приватних помешкань будь-якого рівня складності, супровід грошових коштів та вантажів, особиста охорона.